Автомобільний парк підприємства КВЕП «Подільськводоканал» оновлювався останній раз ще в 1991 році. Отож, всю техніку, яка періодично виходила з ладу, приходилось відновлювати власними зусиллями. Тому звістка про новий сучасний автомобіль, який був придбаний за кошти місцевого бюджету, не могла не порадувати працівників підприємства. Адже він значно зекономить ресурси, пришвидшить та полегшить роботу, дасть можливість оперативно перевозити обладнання та матеріали для виконання різного рівня аварійно-відновлювальних робіт. Це автомобіль з подвійною дубль-кабіною, яка вміщає 7 осіб, тобто може виїжджати повноцінна бригада, і з тентованим кузовом. Тобто кузов, вантажопідйомність його 2,5 тонни і накритий тентом. Тобто зараз ми повноцінно можемо виїжджати на аварії, підвозити і насоси, і будь-які матеріали. Намагаються працівники КВЕП «Подільськводоканалу» по мірі можливості допомагати і нашим Збройним силам України. Ми в цьому році передали на потреби Збройних сил 2 автомобілі. Це автомобіль підвищеної прохідності на базі ГАЗ-66. Також передали екскаватор на базі КРАЗу. Підрахували, що армії ця техніка буде більш потрібна, чим нам тут. Залишившись без техніки великої прохідності, працівники підприємства почали відновлювати УАЗ, в якому повністю провели всі зварювальні роботи. Перефарбували його, провели капітальний ремонт дизеля, переобладнали салон, обшивку. Тобто роблять все необхідне, аби в складних зимових умовах бригада могла працювати в комфортних умовах. Наразі підприємство КВЕП «Подільськводоканалу» ретельно готується до осінньо-зимового періоду, щоб за необхідності надавати послуги швидко і якісно. Тамара Шарапанівська, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.